Ми готові йти на ризики. Керівники Сполучених Штатів та України обговорюють постачання в Україну оперативно-тактичних ракет «Атакамс». Про це заявив радник Байдена Джек Саліван. В гарячій війні ми Україну побідемо за 2 дні. Чого її побіждати-то, господи? За його словами, можливість удару українських сил на великій відстані мають забезпечити Франція і Велика Британія. Це дасть також додаткові можливості під час наступу в Україні, наголосив Саліван. І рішення про передачу далекобійних ракет має ухвалити особисто Байден. Про це він говорив з президентом України. І вони цю розмову продовжують, наголосив Саліван. Ну, я думаю, що американці мають вірну інформацію, в них працюють достатньо непогано, там ЦРУ, служби різноманітні, і те, що вони 1,5 роки тому назад нам сказали, фактично, що буде війна, буде достатньо велика війна, а вони попереджали, ну, я думаю, що це багато про що говорить. Розумієте, дуже складно оцінювати наступ з точки зору цивільного там експерта-політолога, так? Напевно, про це можуть говорити військові, і навіть не всі військові, а ті військові, які володіють там повною інформацією. Тому що навіть ті, хто знаходяться зараз на лінії зіткнення, вони можуть бачити лише частинку картини, але не всю. І ми бачимо, що насправді ситуація ж вона ж нерівномірна. Тобто є, очевидно, ми можемо казати, певні успіхи на півдні, а дуже складна ситуація на сході, а в цілому картина, дійсно, це можна зробити висновок лише знаючи наші можливості, наші резерви і розуміючи, які ставляться завдання, як змінюються ці завдання. Тому що, можливо, що воно так і планувалося щодо цього контрнаступу. Mm-hmm. І багато хто говорить так, що все може розвиватися достатньо несподівано. Так само, як це було, нагадаю, в Харківській області, що, по суті, стояли, а потім посипалася ця Харківська область. Так само, як це було в Херсоні. Очікували, говорили коли-коли, але ж Херсон все ж таки росіяни вийшли з нього. Тобто, мені здається, що тут варто акцентувати увагу на якісному стрибку в постачанні озброєння і в поверненні наших навчених військових, які весь цей час навчалися за кордоном в різних країнах. Тобто, мені здається, що і це може бути передумовою якихось важливих змін, на які ми всі очікуємо. Ну, безумовно, що важливе, так, тому що ми 1,5 роки воюємо і навчалися наші там хлопці і продовжують навчатися. А наскільки я розумію, там складна ситуація зараз з цими літаками, що ну, одні кажуть, що вже почали навчатися, інші кажуть, що ще й не починали. І, звичайно, що тут, коли говорить там Блінкен чи будь-хто інший, вони розуміють, що ще не всі частини фактично задіяні. Що ми маємо певні резерви. І всі розуміють, що ці резерви будуть задіюватися тоді, коли десь буде достатньо суттєвий прорив фронту. От тоді ми побачимо ситуацію. Але я думаю, ну, от ми про це ще сьогодні, напевно, будемо говорити, що те, що зараз відбувається в Криму, так, що протягом тижня декілька разів там ці нафтобази, військові бази горять, це ж також дуже суттєвий показник. Угу. Тобто це говорить про те, що, по суті, наші пересуваються вже до Криму і починають обстрілювати цю територію. І ми ж тільки говоримо про це, що це ж певна тенденція. Це не випадковість, це там не один якийсь там, знаєте, випадково десь щось, як минулого року жартували, не так попалили, не так покурили. Угу. Ні, це вже система. І ми розуміємо, що наші хлопці будуть рухатися там далі. От щодо Криму, до речі, президент, виступаючи перед учасниками Аспенського безпекового форуму, сказав, що Кримський міст – це не цивільний об'єкт, це ну, артерія, яка мілітаризує півострів, і фактично ну, все, що потрібно для війни з точки зору росіян, забезпечує Кримський міст перевезенням. І вперше сказав президент, що Кримський міст має бути нейтралізовано. Така от фраза прозвучала. От наскільки це може бути поштовхом до дійсно, що це може бути верхівка того плану по нейтралізації Кримського мосту? Ну, я думаю, що все ж таки це завдання достатньо складне там з військової точки зору, тому що при всьому нашому оптимізмі і розумінні того, що він має бути знищений,
Двічі були вибухи минулого року і цей рік, так? Угу. І ми не можемо сказати, що це вже якась, знаєте, така тенденція. Тому що, ну, це ж важливо, там... що президент на міжнародному форумі зафіксував, що це не цивільний об'єкт. Що, ну, тобто, якщо да, Україна це... туди поцілить, то це не цивільний об'єкт, розумієте? Ну, Україна вже поцілювала. Угу. І коли там Медведєв чи там хтось інший говорили про якісь певні червоні лінії, що то це ми тут не дозволимо, то виявляється, що можна. Минулого року можна було вцілювати, так, там ту машину взірвати, що там полетіли ті полотна. І цей рік виявилося, що можна це робити. І Росія що? А якщо минулий рік там була взагалі істерика, то цей рік вони вже так само, ну, вже сприймаються як потрібно. І тому, якщо буде третій, четвертий подібні такі речі, то це фактично буде сприйматися вже як належне. І навіть не питання в тому, що це військовий об'єкт чи не військовий об'єкт. Ну, і то уявіть собі, що там у вас хтось, рейдери, захопили квартиру, і тепер збирається робити там якісь перегородки, да, щось, якийсь ремонт робити, і якусь стіну поставили. І запитання, чи маєте ви право ту стіну зруйнувати? Так маєте, тому що це ваша квартира, ви там робите, що хочете, це ваше житло. Навіть що якщо воно там захоплено, і просто-напросто питання тих рейдерів вигнати, де все, і жити там як далі. Тому це сама там сам міст. Він же ж з юридичної точки зору є нікчемним. Да? Тобто це вони самі побудували, самі захотіли його побудувати. І ми з таким самим успіхом можемо його зруйнувати, тому що вважаємо за доцільне. Але і правда в тому, що це ж не лише в Крим вони поставляють боєприпас, вони поставляють на весь південь. Угу. І коли ми обрубаємо цей міст, і вони не матимуть цю можливість, це не означає, що вони будуть не матимуть там можливості поставляти зброю якимись танкерами, чимось завгодно. Але це все ускладниться, уповільниться, і масштаби, звичайно, зменшаться. І зрозуміло, це буде достатньо чіткий сигнал тим, хто сьогодні знаходиться в Криму, що все, треба залишати, треба втікати. А тому що зараз ви ж бачите, що в них там туристичний сезон, вони відпочивають, вони радіють, і в переважній більшості війна їх не торкається. Це так, я думаю, що туристичний сезон там уже підпсований, так би мовити. Все таки воно не дуже відпочивається, коли вибухає все навколо. З 14-го року до 23-го чимало часу пройшло для кримчан, які лишилися жити на півострові. От як ви вважаєте, наскільки вони русифікувалися і наскільки складно буде повертати Крим, так би мовити, в український простір, в український простір ментально, територіально, політично, по-всякому? Ну, ментально і політично там і до того були суттєві проблеми в Криму. Тому що він при всьому тому, що знаходився там, мав статус автономної республіки, що не має жодної територіальної одиниці України такого статусу, а він був дуже сильно русифікований. І там працювала російська пропаганда.